Кожна секунда на вагу. Бандаж. Знайти. За півтора року вже повигрібали з ближньої Європи все. Зібрати. Це-то. Варимо, шпаклюємо, фарбуємо. І відвезти. Це не мій легковик, до нього треба звикати. Нова машина для медевакуації бійців на фронті. Та як єдина мета об'єднує людей абсолютно різних професій. Вони доїжджають практично впритул до самих позицій. Автомобіль медичної евакуації рятує життя бійців і надає їм першу допомогу, що вкрай важливо. Бандаж. Ще є якісь поранення? Що з тобою, кажи? Десь нирку прилетіло чи куди. Показуй. Поранені різні, та більшість хлопців йти самостійно не можуть. Це кадри, які зняли для нас бійці 71-ї єгерської бригади ДШВ. Вони показують, чому ці автівки настільки важливі на фронті. Завдання медиваку – якнайшвидше довести бійців до військового шпиталю. Але зрозуміло, що доїхати так близько до ворожих позицій – це ще й стати їхньою мішенню. Шлях доволі небезпечний. Саме так підрозділ мого брата, який у 22-му обороняв Чернігів і палив російські танки. А тепер воює на Донбасі, втратив свій медевак. Машина потрапила під мінометний обстріл. Дірка тут, дірка знизу. Пі***а лісу. Тож я починаю шукати нову машину для його бригади. Спершу вивчаю, чи можна знайти таку автівку в Україні. Але в хорошому стані їх лишилося дуже мало, тому їх треба дуже-дуже ретельно перевіряти. Адже медивак потрібен от прямо-прямо зараз, і буде дуже погано, якщо ви потім два тижні або ще місяць будете поратися з двигуном. Наприклад, в цьому Рено пробіг 680 тисяч, але є накладка на кермі. А те, що під нею каже, скоріше за все, машина реально проїхала набагато більше. Тому продовжую шукати далі, вже у Європі. Звертаюсь до волонтерів та виявляється, знайти там автівку, яку можна переобладнати під медивак, це зараз вже проблема. За півтора року вже повигрібали з ближньої Європи все. Зараз дуже складно знайти навіть в Німеччині автомобілі, тягнуть з Британії ще є і тягнуть зі скандинавських країн. До всього і задешево не дуже то й вийде. Якщо на початку повномасштабного вторгнення таку машину можна було придбати недорого, то тепер в Європі перекупники побачили можливість підзаробити. Те, що раніше здавали просто на переробку, на шрот, то зараз продають за дурні гроші. Якийсь Т-4 транспортер, котрий коштував до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, там 500-700 євро, зараз продають там по 2-2,5 тисячі євро і не цураються взагалі дивитись в очі. Втім, мої колеги-волонтери з Рівного дуже наполегливі. Їм вдається знайти той самий Т-4 транспортер у відмінному стані і привезти до України. Хоча вартість його і справді чимала. Плюс його ще й треба відремонтувати, тому я починаю збір грошей. Завдяки підписникам в Ютубі, Телеграмі та допомозі колег потрібні кошти вже є за два тижні. За цей час волонтери закінчують ремонтні роботи. І я вирушаю за новеньким медиваком. Ось він нарешті, ось цей результат, знаменитий течик Volkswagen Т4 транспортер. Йому 30 років, він 93-го року, 2,5 літри дизель, повний привід. І що цікаво, звісно, його перефарбували, але подивіться, як добре зробили. Ніяк не можна сказати, що він був іншого кольору, але... Отут добре видно, що він до цього був помаранчевим, але хлопці його зробили просто ідеально. Комар носа не підточить. І вже на фронті брат з його підрозділом вже на свій огляд зафарбують вікна так, як їм треба. Давайте поглянемо, що там усередині. 30 років, все працює. Німецька техніка. Значить, з ременів безпеки, а це дуже важливо, все треба застосовувати з мінімальними затратами. З ременів безпеки зробили ось такі от тримачі, щоб можна було залазити туди. Ось вони. Так, і їх тут багато. Також з ременів безпеки зроблені ось ці бічні лавки. Щоб тут міг сидіти особовий склад.
До речі, цілком нормально. І могли медики працювати над пораненим. Крім того, зроблені спеціальні держаки для крапельниць. Все це дуже важливо. Це нібито такі невеликі зміни, так, але вони важливі. Тут є лампа для роботи ввечері з пораненими. Ці зміни дуже важливі, бо це робить машину більш універсальною. І пацанам на фронті з оцим усім паритись не доведеться. Так само легко все збирається. Раз. І наш улюблений пасок безпеки. Надійно, але це ще не все. За порадами експертів, уважно дивлюсь в кабіну та під капот. Це важливо. Знову ж таки, подивіться на якість перефарбування. От не скажеш, таке враження, що машина такою і була. От не знаю. Якщо вона фронт переживе, я її потім у військової частини викуплю за свої гроші. Запам'ятайте це відео. Блін, серйозно. Буду в Чернігові возити родичів на гриби, коли ліси розмінують. Незважаючи на поважний вік і солідний пробіг, у машині працює все. Повний привід, пічка світло, навіть ручне гальмо. Машина красуня, хоч по місту катайся. Чик. І подивіться, як все тут чисто. Тут встановили новий акумулятор, тут частково замінили проводку, замінили охолоджувач, замінили масла, замінили рідину в гідропідсилювачі. Сюди навіть налили нову омивачку, я вам скажу. Попрацювали з двигуном, замінили ремені, і машина повністю робоча і готова їхати на фронт. Крім того, подивіться, яку встановили нову гуму. Таку тракторну, якісну. І, як ви бачите, може тут погано видно, але он супорта. Відшліфовані тут стоять нові колодки. А ось і той, чиїми золотими руками це диво зроблено. Ігор, власник СТО. Робота на станції не припиняється. Його команда паралельно чаклує над кількома машинами. Зокрема, і над ось цим пікапом, який завезли в Україну разом з медеваком. Діагностуємося, які дефекти є, що треба по машині зробити. Зазвичай це слюсарні роботи, заміна ременів, ГРМ, мастил, гальма дивимося, зварювальні роботи присутні завжди, бо машини по віку старі, хоча це надійна машина, все це варимо, шпаклюємо, фарбуємо, всім поставляємо, хто потребує, хто звертається за автомобілями до нас. Ми з початку повномасштабного вторгнення передали з партнерами приблизно вже близько 100 автомобілів. Неодноразово були подяки, що спасли не одне життя навіть, завдяки таким автомобілям. Хлопці зробили апгрейд цієї машини по максимуму, за що я їм дуже вдячний. Та мені час вирушати. Дорога з Рівного до Донбасу не близька. Потрібно подолати сумарно понад 1000 кілометрів. А я за кермом цієї машини вперше. Двигун, зацініть, як заводиться, да? Ключ на старт і... З півоберта завівся. Двигун працює цілком надійно, тому є сподівання, що і на фронті машина теж не підведе. Розганяється вона непогано, як для 30-річного двигуна. Все-таки 2,4. Цілком добре вона їде. Ех, шкода, підлокітника нема. Звісно, це не мій легковик, до нього треба звикати, але хлопцям, я думаю, сподобається. Дорога виснажлива, займає 2 дні. Ось я вже на Донбасі. Бійці радо зустрічають нову автівку. Завдяки цьому автомобілю, можливо, нам буде швидше це все робити, ніж попереднім. Можливо, 2. Нагоді, не дай Бог, щоб такого не було, звичайно. Офіцер з позивним Серко каже, специфіка бойових дій на їхній ділянці фронту виключає техніку. А от піхотні штурми регулярні. Тому така машина знадобиться не тільки як медевак, а й для доставки бійцям необхідного спорядження. На даний момент зараз у нас
ведуться прямі зіткнення з силами противника. Стрілковий бой, мінометний бой. Піхота, ДРГ намагаються зайти з усіх сторін, де прощупують можливості, куди можна нас уразити. Медивак доїхав до брата і вже працює, і це прекрасно. Я вдячний кожному, хто донатив, хто скидав, бодай, по 100, по 200 гривень. Це вже має значення. Але треба пам'ятати, що ось таких машин треба багато. Вони потрібні кожен день, бо багато підрозділів на передовій їх втрачають. І дуже важливо, щоб армія постійно відчувала підтримку суспільства. Тож підтримуйте тих, хто шукає ці автомобілі. Вони підтримують наших хлопців на фронті та наближають нашу перемогу. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».